Це зупинка громадського транспорту на вулиці Руській. Пенсіонерка Надія чекає на тролейбус, каже, з центру їде на вулицю Миру. Про скасування обмежень говорить так. Є якась свобода трошки. Я не пускала, наприклад, тільки сидячи, то не брав, то я все чекала там на Миру. Там трудно було заїхати, треба було кілька стояти. Василь Осика чекає на маршрутку, щоб доїхати до міського стадіону. Тоді було легше. Людей менше було. Тернополянка Анна каже, про послаблення карантинних обмежень в громадському транспорті не знала. Я проти того, що знімають ті обмеження. Нехай люди думають, що ми повинні бути всюди і ті маски носити, і то все, скільки людей гине, пригляньмося до того всього. Нагадаю, з 2 листопада тернопільські пенсіонери безкоштовно могли їздити лише з 10 до 16 та з 20 до 23 години. Такі обмеження ввели через ріст захворюваності на коронавірус. Відзавтра пенсіонери зможуть їздити безкоштовно у будь-який час, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. Враховуючи те, що йде зменшення кількості хворих, ми даємо можливість знову ж таки всім пенсіонерам за віком протягом всього дня мати можливість безкоштовного проїзду без жодних обмежень. Також 6 грудня в громадському транспорті Тернополя дозволено проїзд пасажирів в кількості не лише в межах сидячих місць, але сидячі місця плюс стоячі місця в межах 50% від тої кількості, яка передбачена технічним паспортом транспортного засобу. Епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев розповів, як рішення комісії може вплинути на епідситуацію у місті. Динаміка захворюваності, готовність лікарняної бази, високий рівень імунопрофілактики ковіду цілком дозволяє приймати ось такі рішення, які прийняв сьогоднішній штаб, і, зокрема, щодо повернення чи відновлення можливості для пенсіонерів пересуватися громадським транспортом, скажімо, вже протягом всього часу його роботи. Я рахую, що такі послаблення, вони не погіршать епідситуацію в місті Тернополі. Зрештою, в місті багато зроблено для того, щоб ми врешті-решт потихеньку поверталися до нормальної життєдіяльності. Леся Продоус, Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.